Окремо я хотів би зазначити на необхідності співпраці з нашими європейськими партнерами. І те, що Литва зацікавилася і в нами, як я вже проінформований, підписаний попередній меморандум щодо об'єднання цього шовкового шляху з поїздом «Вікінг», означає те, що в рамках нашої співпраці з Європейським Союзом і в рамках нашої реалізації угоди про зону вільної торгівлі, до цього шовкового шляху буде підключена не тільки Україна, не тільки Грузія, не тільки Азербайджан, і Казахстан, і Китай, але і країни-члени Європейського Союзу, і «Вікінг» з Клайпеди також буде мати можливість постачати свої товари аж безпосередньо до Китаю, обходячи Росію. Якщо би хтось два роки тому нам сказав про те, що ми будемо обходитись без російського газу, що ми не будемо більше залежати від Росії по енергоносіям, так як ми залежали протягом всієї історії незалежності України, що ми знайдемо шлях, як обійти російські торгівельні заборони і побудувати альтернативний транзитний шлях. Мало би хто в це повірив. Але зараз це є реальність. Реальність в тому, що ми закуповуємо газ в країнах-членах Європейського Союзу. Реальність в тому, що Росія закрила нам транзит, але ми знайшли альтернативний шлях. Більше того, ми ще й залучили наших західних партнерів в тому, щоб брати найактивнішу участь в торгівельно-економічній співпраці з тими країнами, які відносяться до так званої СНД. Тому я хотів би привітати міністра інфраструктури і всю вашу команду, нашу урядову команду, з тим, що цей перший тестовий поїзд не просто поїхав, але й доїхав до станції призначення. Далі необхідно працювати з бізнесом, працювати з нашими європейськими партнерами, і це повинна стати буденністю. Буденність в тому, що у нас є наш альтернативний маршрут. І будь-які спроби Росії ввести чи то торгівельне, чи то транзитне ембарго в Україні завжди отримують адекватну відповідь. Знаєте, чим більше у нас викликів і чим більше нам створюють проблем, тим сильніше ми стаємо. І яскравим прикладом є те, що нам вдається сьогодні будувати самостійну економічну політику. Нам вдається сьогодні разом з нашими європейськими партнерами доводити, що ми можемо знаходити виходи з найскладніших ситуацій. І нам необхідно далі демонструвати нашу економічну, нашу політичну самостійність, нашу фінансову самостійність і вже зараз, в тому числі, і транзитну самостійність.